цих кадрах Володимир Фуськов. У 2013-му один із місцевих лідерів руху за євроінтеграцію. Наша єдність, вона демонструє всьому світу, що ми насправді є нацією. Давайте нею залишатися і давайте будемо готові до всього, особливо молодь. Перші дні протесту були спокійними, каже Володимир Фуськов. Згодом ситуація змінилася. Ми пам'ятаємо, були введені обмеження на пересування автоколон в місті. Ми пам'ятаємо, були обмеження на користування балаклавами і багато чого іншого, касками і так далі. Зрештою, ми бачили серед противників, наших противників, тих, хто стояли по ту сторону барикади, саме перших осіб краю, перших осіб міста. І це ще раз говорило про те, що міняти потрібно не тільки владу в Києві, а міняти потрібно владу і на місцях. Сьогодні Майдан, і усі, хто сьогодні прийдуть на Майдан, нібито будуть виключені з університету. Ну, це насправді брехня. Юлія Дуб у листопаді 13-го була студенткою у ЖНУ. Навчалася на відділенні журналістики і стала співорганізатором Ужгородського Майдану. Сьогодні дівчина проживає в Києві. Нам удалося з нею зв'язатися в мережі. Я пам'ятаю, ми ще спершу списувалися з друзями, хто йде, не йде, наскільки йдемо. Може, давайте хоча б вийдемо там на годинку. Тому ми вийшли в першу ніч, нас було небагато, буквально 11 чоловік. Вийшло так, що, напевно, самі люди, які прийшли першими, тоді делегували мені якісь такі повноваження бути рупором цієї молоді, яка збиралась. Юлія згадує, мирні акції перетворилися на революцію гідності після розгону Майдану в столиці. Київ до бою, Ужгород з тобою! Київ до бою, Ужгород з тобою! Я знала, що в кожному місті в мене є друзі, які виходять щодня, і я знала, що вони в небезпеці. Тому це було принциповим питанням – стояти до кінця, бути до останнього, не спати ночами, їздити в Київ, волонтерити. Разом з Юлею Дуб і Володимиром Фуськовим на Ужгородському майдані був Юрій Світлик. Після там затяжного вже протистояння, ще після одної спроби побиття там ніч на 8 грудня, що треба вимагати відставки влади. Спочатку міністра Захарченка МВС, потім уряду Азарова. А в кінці кінців, Ужгородський майдан один із перших озвучив вимогу відставки самого Януковича. Сьогодні п'ята річниця Майдану, який переріс у революцію гідності. Майдан, умовно кажучи, зміг повалити режим Януковича, але поки що не зміг зорганізуватися і структуризуватися для того, щоб стати новою владою і творити нові зміни. Оце є найбільша проблема. Але зміни є. Ми, скажімо так, на мою думку, ми повземо у правильному напрямку. Навіть війна з Росією, яка триває, одна з основних ознак цього процесу. Ми зараз здобуваємо свободу, ми зараз стаємо політичною нацією. Кожен громадянин, він формує державу і він обирає владу. Напевно, це найпотужніша зміна – зрозуміти те, що все залежить від нас і все в наших руках. Коли в тебе з'являється дитина, то ти розумієш, що твоє майбутнє, ось воно вже тут. І моє завдання, і завдання мого чоловіка – це зробити так, щоб країна була для нашої дитини і для всіх інших дітей була комфортною. Влада в цій країні стала розуміти, що з людьми потрібно рахуватися. Це найбільша перемога, це те, що вдалося досягти. Ніхто не казав, що буде просто. В такій країні щось міняти, на це треба витрачати десяток років. Мені досі хочеться жити в цій країні, мені досі хочеться, щоб мої діти тут жили, і мені хочеться, щоб ця країна була однією з кращих країн в світі.